Вітаю, друзі, з вами Казаров. Вже по нашій добрій традиції. Я дякую своїм підписникам, своїм постійним глядачам за те, що надаєте мені всеоб'ємлюючу та всеохоплюючу допомогу, яка мені тільки потрібна. Якщо ви попали на мій ютуб канал в перший раз, прошу залишатись в нашій дружній спільноті, підписатись і всім вже ставити лайки під відео, писати коментарі. Я читаю всі коментарі та обов'язково ділитись моїми програмами в соціальних мережах. Друзі, чим нас більше, тим ми сильніше. А коли ми сильні, ми можемо зрушити з місця гори. Після того, як я побачив, що зелені недоумки зробили з реформою шкільного харчування, мені захотілося плакати. Я подивився. Хто там приймав участь? Клопотенко та Олена Зеленська відома дружина президента Зеленського. І Зеленський цю дружину пхає де тільки можна, тільки зайняти її роботою. Там саміт перших леді та джентльменів мільйони доларів виділили. Офіс дружини президента, офіс першої леді хочуть десятки мільйонів доларів виділити. Тепер реформа шкільного харчування. І Олена Зеленська тут зганьбилась. Я побачив, які вони ніякі управлінці, яких не можна допускати до реформи любої. Шкільне харчування, яке відношення Олена Зеленська має до освіти, до шкільного харчування? Скажіть, яке? Ніяке. Тоді, Зеленський, чому ти її пхаєш? І що на виході? На виході вони зганьбились так, що батьки просто посилали їх. На три букви, і вони там декілька днів вже дають коментарі. Зеленська сховалась, і Клопотенко зараз за всіх віддувається і відчуває дійсно, що він, ну, що він наробив, це дебілізм, це дурість. І за такі я їм би повідривав би руки та їх, цих зелених недоумків, за кілометр не можна. Пускати до керування державою, Боже, вони таке роблять, що волосся дибки на голові стає. Я вам про все по порядку розкажу, що вони наробили, що сказали школярі, що сказали батьки, що сказали директора шкіл та кухарі в школах. Вони просто покрутили пальцем біля скроні і сказали, Боже, що ж ви робите? І я впевнений, коли ці, я обіцяв не батюхатись, негарні люди. Підуть, ні, скажімо так, коли цих негарних людей, український виборець вишверне геть, ми все поміняємо і буде працювати так, як має працювати, як годинник. Давайте я вам по порядку розкажу, що ці недомки зелені і дружина Зеленського наробила. Нове меню від Олени Зеленської. Це після реформи виглядає у школах так. Чому? Я вам зараз розкажу. Причому всі шоковані. А такі мало статись. Царське меню від Олени Зеленської, чи як залишити школярів голодними. Дружина президента України, яка ще минулого року вирішила взятися за модернізацію в лапках харчування в українських школах та дитсадках, схоже, з поставленим завданням, так і не впоралась. Не впорлась, вона просто провалила, і за що треба відірвати руки її було. Більше того, діти та їхні батьки влаштували справжній бунт, бо те, що пропонують у меню, більше схоже на їжу і сізо. Хоча нам здається, що й там вже годують краще. До речі, те, що запропонувала шкільним кухарям готувати Зеленська, нічого спільного з реальністю немає, тому що обладнання старе. Та й химерні страви багато хто навряд чи може приготувати. Наприклад, увага в шкільному меню: Блан-манже, суп авголемоно, фрітата, чилі карне. і подібне викликає не такий бурхливий інтерес серед дітей, які очікувалися, особливо, коли під цими чудернацькими назвами дітям приносять мандарин і шкіркою в картопляній підливі. Паста майже альденте під сиром, який перекочував старілок млад, та гумові оладки. <ріхи> Коротше кажучи, це знову провал, це повний провал. Олена Зеленська, Володимир Зеленський. Я звертаюсь до вас. Навіщо ви знущаєтесь над нашою країною? Навіщо ви знущаєтесь над українцями? Ну, добре, ви садисти. Але навіщо ви над дітками знущаєтесь? Бо це все буде готуватись в українських школах та дитячих садках. А проблем, а проблем вище даху. І Зеленська приїжджала у Львів до нас на конференцію, коли нам, журналістам, забороняли виходити навіть. Дивитись вікна, бо там снайпери, сотні снайперів Зеленського охороняли біля ратуші, казали, не висовуватись, будемо стріляти. Вона швиденько пробула, відбула номер, поїхала геть. Але невже ви не думки? Перед тим, як запровадити це меню і такі зміни, не змогли просто прочитати довідкові дані, довідкові дані, з якими кожен може ознайомитись. Ви знаєте, після... я вам ці дані наведу і. Ви... Після того, як ви їх побачите, ви відразу зрозумієте, як обережно треба було змінювати меню. І взагалі, чи треба було змінювати меню? Можливо, треба було їсти, нехай буде бульба, нехай буде підлива, нехай буде картопля, нехай будуть макарони. Ну нехай тоді все від... залишиться. Добавте фруктів, будь ласка, ківі, гранат, мандарини, апельсини, банани. Додавайте. Ну, але що ви з блюдами поробили? Хто це буде готувати? Люди, вдумайтесь. Я вам зараз покажу, який стан шкільних, шкільного обладнання і скільки є порушень. А потім ви поставте себе на місце Зеленської і подумайте, чи зробили ви те, що наробили ті недомки. Небезпечні продукти в школах, те, що виявили на 1 вересня, м'ясо та м'ясопродукти. Вони були непридатні до того, щоб їх вживати. Риба теж. Подивіться, скільки м'яса. А тепер порушення, готовність шкіл до навчального року. Перевірили 1791 школу. Порушення виявили у 1174 школах. Це 65%. Найбільш поширені увага зачитую для тих зелених дебілів, недостатня кількість кухонного та столового посуду, недостатня кількість холодильного та технологічного обладнання, відсутність належних умов для миття рук, необхідність проведення капітального ремонту. Ось і відповідь: недостатня кількість холодильного та технологічного обладнання, і також, скоріш за все, кухарів. Той Клопотенко почав. За всіх відбріхуватись, що це пручається стара пострадянська система. Що дуже важко провести зміни. Бовдур! Це шкільне харчування, а не ресторан. Бовдур ти, нема технологічного обладнання, Бовдур ти, немає кухарів, які б готували ці блюда, а тих кухарів треба. Вже відправляти на курси підвищення кваліфікації. Так ти бери з тою зеленською. Карман розівай і викидай гроші на підвищення кваліфікації зі своїх карманів. І тоді вам. Буде неповадно робити такі реформи. Це все були мати, запікані можете рахувати. Зі своєї кишені закупайте обладнання для шкіл всієї України. А кухарі в селах, що вони це будуть готувати. Я розумію, що ви хочете. Ви хочете своїх людей, бо половина партії це різні реставратори. Які сидять на поставці продуктів в ресторани, вони хочуть тепер поставляти продукти у школи, щоб батьки зі своїх кишень платили додатково за якісь екзотичні фрукти, без яких можна обійтися. Але ну треба ж заробити друзям Зеленського. Треба ж заробити друзям Клопотенко. І... Після того, що вони наробили, їм батьки відповіли: я повністю батьків підтримую. Це знущання. Чому нове шкільне харчування від Євгена Клопотенка викликало шквал критики та що. Сим робити, сим робити, гнати їх геть від державного керування, таких як Зеленська. І він ще е, пише: тепер вже: ну, школи деякі можуть відмовитись від, від меню, не можуть. Бо люди, які постачають ті екзотичні фрукти та продукцію, вони проб'ють це все для себе і змусять школи переписувати меню. Просто якийсь недоумок, який нічого спільного немає ні з якою школі, шкільною освітою. Що люди написали? Ольга Рогач, у вас 100% немає дітей. Те, що ви зробили в харчуванні в садочку великий гріх. Діти в садочку зараз голодують. З п'ятиразового харчування ви скоротили до трьохразового і зменшили порції. Це турбота про дітей, про харчування у школі в мене теж є багато гніву, але там все не так страшно, як в садочку. Так як у школу можна дитині дати обід з собою, а у садочку це не дозволено. Діти голодні. Оксана Абрамова після порад Клопотенка впевнилась ще раз: якщо не маєш своїх дітей, не допускати до роботи з дітьми. Нехай це звучить для бездітних неприємно, але досвід показує саме так. Вони так само ненавидять всіх українців без винятку від дітей дошкільного віку до пенсіонерів. Обладнання немає Юлія Гетьман, кухарі не підготовлені. Продукція, яка завозиться жахливо. Половини з того, що потрібно для нового меню, взагалі не возитимуть дорого. Що хочете, те й робить. Я мама сина, який навчається в другому класі. За освітою я технолог. І я читала ваші технологічні картки. По-перше. Технологія приготування описана некоректно. Як можна приготувати страву за технологічною карткою, якщо не вказано температурний режим приготування і час приготування? По-друге, ви не врахували, що школи не обладнані спеціальним обладнанням. По-третє, не вистачає кухарів, їх повинно бути більше в штатному розкладі, або вони повинні бути молодші, а молодші на ту зарплатню, яку виділили наше ОТГ, не підуть. А ще тим кухарям, які зараз працюють, треба провести майстер-клас по роботі з новим обладнанням, якщо воно є, ну то тобто. Все, що вони наробили, це нікуди не годиться. Наталі Лебі з новою реформою довелося всім відмовитись від харчування в школі. Це вже не безкоштовно. І є такі сім'ї, які не можуть собі дозволити витрати плюс 500 тисяч гривень. Моя дитина 100% буде голодна, тому що не буде їсти багато чого. Перерва не резинова, а їсти і давитись це не вихід. І саме головна ідея, гарна, але школи і. По-своєму втілили в життя по радянськи всі батьки знайшли вихід. Тепер діти беруть по термосу в школу, плюс бутерброд. Питання, де покращення? І відповідь Клопотенка. Ціна залежить від тієї, яка затверджується на рівні управління освіти в кожному регіоні, плюс локальні ціни на продукти впливають. Ой, локальні ціни впливають. Бачите, інфляція. Я не знаю, що це за люди, звідки, звідки ви їх набираєте. Нехай клопотенка прийде в садочки і погляне на ті бази, що приходять по договору, і на той інвентар, що є в наявності, а потім складає меню. Я, як працівник дитячого садка та повар, можу сказати, що це повний треш. Діло не в кухарях, а діло в тому, що немає що готувати і на чому. А коли ви побачите платіжки за харчування, то офігєті, бо це меню того не варте. І Сотні таких коментарів до того Клопотенко. Вони відбріхуються. Дружина Зеленського сховалась, наламала дріф і сховалась. Будемо виправляти, будемо виправляти недумки і підуть у 2024 році. Хотілось би якнайшвидше, але вони зубами вчепились у владу. Але в нас, друзі, все вийде. Головне. Не опускати рук і виводити цих недомків на чисту воду. А з вами був Максим Казаров. Та не забувайте наше майбутнє у наших руках. Друзі, підписуйтесь на мій ютуб канал. Давайте розповсюджувати моє відео в усіх соціальних мережах. Нехай якомога більше українців знають, що відбувається в нашій країні.